Кажуть, щастя не в грошах, а у їх кількості. То скільки ж треба заробляти, щоб бути щасливими, або принаймні, щоб вистачало на все, ми запитали у тернополян та гостей міста. Коштів вистачає, тому що працюю на двох роботах, як би там не було. А скільки коштів потрібно? Ну, для різних людей по-різному. В різних людей різні потребності і тому подібне. Мені наразі того, що я заробляю, досить. А там поживемо, побачимо. Ну, десь 1000-10, думаю, так, щоб нормально жити. Не потрібно навіть, я хочу, вже мінімум яких 5-6 тисяч. То що ж то таке? То є сміх, що така мізерна пенсія. Вони розкрадаються, понаживаються, а на тих бідних людях то нема слів, що вони роблять з цим народом. Щоб нормально жити, коли вже є квартира, машина, допустимо, це 1000-10. А щоб на щось відкладати, це хоча б 16-20. Десь $500, я думаю, достатньо, тому що у нас не дуже такі високі ціни. Для нашої зарплати, звісно, нам не вистачає, так як я ніде не працюю, але нам вистачає. Ми задоволені своїм життям, не жаліємося на душу. Завжди не вистачає. Кому вистачає? Ми Смольницьк. Не знаю, мінімум 1015 в місяць. На сім'ю? На сім'ю, мінімум. Ну, якщо зніматись житло. Так, якщо своя квартира, можливо, якщо можна. Якщо своя, то можна 12. Але завжди хочеться більше. Так. Да. Немає межі. В нашій країні треба заробляти, напевно, $1000, щоб мінімум, щоб вистачало так прожити, скажімо так. Хоч 5000. І ліки купляти, лікувати ще. І так, продукти дорогі. Я так собі прикидав, менше більше, щоб не цей. Щоб повністю купити ліки, заплатити комунальні послуги, і можна було б нормально харчуватися. Ну, гривень 200 в день, можна було б спокійно жити. І думати про майбутнє. В позитиві. Для мене? В доларах, в гривнях? Ну, думаю, 10-15 гривень в місяць. Ну, якщо власна квартира, якщо ти орендуєш квартиру, відповідно, треба більше. Далі, як ти витрачаєш там? Чи ти подорожуєш? Чи є діти? Які діти? Мінімально 10-15. І це якщо причому є своя квартира. А якщо знімаєш, ну 15-20. Я думаю, менше не вийде, тому що дуже багато витрат комунальні і тому подібне. По-різному буває. Комусь 50 тисяч мало, комусь 15 може вистачити. Думаю, щоб гідна зарплата була. Хоча б 15-20. Не менше 10 тисяч. По теперішнім цінам, ціни європейські, а зарплати, а пенсії пенсіонерів взагалі кинули під ноги на вимирання. Ну, де ж можна за 2 тисячі прожити? За квартиру заплатити, одітися, а ліки, то страшне. І лікування все за гроші. Я в Італії працювала там, таке МРТ, то все за дурно. А в нас зробили медицину платно, при тому, що люди ніщі, не мають грошей. Я рахую, що то не, що в нас тільки мають права і якісь закони мають для тих, що зверху сидять, для тих, що знизу, а для нас беззаконні. В принципі, вистачає, а для щастя, ну, це для кожного індивідуально, тому що кожен будує своє щастя по своїх критеріях, і в кожного щастя своє. Ну, в загальному треба трошки розділяти ці поняття. Хоча теперішні часи, скажімо так, якщо людям не вистачає якогось мінімуму, то про щастя говорити важко. А в загальному треба бути щасливим завжди і шукати його. Мені здається, десь в районі $1000 – це мінімум, який мав би бути в нас. Щасливим треба бути від того, що гарна погода, що щасливі діти, чоловік, батьки – оце найбільше щастя. А все решту заробиться і незалежно, скільки ти отримуєш, все одно можеш заробляти багато, але ти того щастя не можеш мати.